Олександра, вітаємо сьогодні вас у закладі Коза. І, власне, вас приурочена книжка видання «Як зрозуміти козу». Власне, про що вона, основний її зміст і декілька слів, із, можливо, який це має зв'язок із арт-клубом «Коза». Ну, це «Як зрозуміти козу» – це є третя і остання книжка з такої епопеї, чи з такої такої великої історії про кротенят. І це вже були книжки «Хто зробить сніг» і «Куди зникло море», а це третя і завершальна. І це книжка про дитяче дорослішання, про вихід у великий світ, про мандри, про то, як зустрічається дитина з іншим чимось і які є шанси зрозуміти то інше і прийняти як своє. А ну, крім того, там багато подій відбувається у такому барі, який називається «Під дубом». І, ну, і це чимось, той уявний бар «Під дубом» чимось подібний на цю козу. Ну, по-перше, книга називається так само, як і заклад. А по-друге, у книзі багато речей відбувається у от такому вільному і товариському просторі. Тобто це є не місце, в якому споживають щось, а місце, де зустрічаються, місце, де спілкуються. Що надихнуло вас на написання такої книги? Бажання розказати дітям і їм батькам про те, що можна набагато більше часу проводити разом. Тобто бажання, щоб книжка була однаково цікава як і дітям, так і їхнім батькам, і щоб батьки читали дітям, і щоб діти слухали голоси батьків, і щоб вони були разом, і щоб один в одного виникали питання, на які хтось, якщо не відразу може, то принаймні намагається відповісти, щоб було співіснування різних істот.